У Вараші чоловік вбив свою знайому. Жінці було 48 років. Вона мешкала одна. До неї навідувався товариш. Під час останньої зустрічі між людьми виник конфлікт. Гість взяв ніж і 4 рази вдарив власницю помешкання. Вона померла на місці. Чоловіка, якому 41 рік, затримали. Він у скоєному злочині не зізнається. Слідчі повідомили йому про підозру у вчиненні злочину. Також поліцейські готують клопотання до суду про обрання підозрюваному запобіжного заходу у виді тримання під вартою. Відомо також, що зловмисник і раніше притягувався до кримінальної відповідальності за нанесені тілесні ушкодження.